Оборони обіцяють створити електронну чергу. Кажуть, що такі вже запрацюють незабаром і досить швидко. Про це заявила заступниця голови Міноборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Катерина Чорногоренко в ефірі Радіо Свобода. Вона зауважила, що цифровізація запису – виклик часу. Адже через ухвалення закону про мобілізацію у центрах комплектування утворилися величезні черги. Адже закон вимагає оновити свої дані усім військовим. Військовозобов'язаним.